На мій погляд, державні органи почали підготовку до вступу в НАТО. Крім того, що наші Збройні Сили мають відповідати умовам Альянсу, наша система безпеки, правоохоронна і судова система також мають відповідати умовам Альянсу. Тому в Верховній Раді зареєстрований законопроект про реформування Служби безпеки України, яким надаються додаткові повноваження контррозвідці, а деякі повноваження Служби безпеки, наприклад, слідство, у Служби безпеки будуть забрані. Правозахисники, мої колеги-юристи, активно обговорюють цей законопроект і дуже побоюються, щоб Служба безпеки України не перетворилася в КГБ. Чому є такі думки і детально про цей законопроект, дивіться в моєму відео на YouTube-каналі Тетяна Іванова.